ta chaîne, on t'invite plus ce soir. We'll be right back.
що хочу сказати? Бляха, на сцену так стрьомно було виходить. Я надіюсь, цей трек для розігріву у вас так нормально. Розігрів, так? Далі ми хочемо... О, заєбісь. Наступний трек буде розігрівати ще більше. Під назвою «Here to Stay». От тут буде якраз момент, я вам дам підсказочку, коли і як. Басиста. Пару секунд. Почекаємо. Підтримайте, будь ласка, вашого басиста, щоб він не відчував себе. А я поки що вибіжу. Як ви себе почуваєте, до речі? Я так ложусь, не дозволю, на ньому. Це з любов'ю.
Сейчас мы уже чей стендап заебашим, потому что... О, я знаю, Кирюша, давай, может это, блядь, барабанное соло? Там все дела. Ну, ёбайся трошки, чеши. Ты же любишь меня? Давайте, давайте, барабанщику трошки. На першому концерту поламався кілок на басу, бас не робочий. Заїбісь. Чувак просто так вйобував, що аж струну, блін, і колок поламав. Я ж трошки засмущався, чи що? Зараз ми, коротше, починемо цей
як я розумію, вихід з ситуації і будемо рубашити так, як є. Все? Ігорю? Я все. Якщо чесно.
Заебись. Наступний трек у нас під назвою Overcome the Darkness. Дайте шум, будь ласка. Thank you.
Давайте спочатку. Дивіться. Про цей трек я хотів би трошки поговорити. Всі ми знаємо, що зараз у нас іде війна. Не хотів би цю тему затравити, тому що ми тут прийшли всі трошки повеселитися і зібрати знову ж таки на ЗСУ. Але оцей трек дуже для нас важливу роль грає, бо ми, там є фраза «Fighting till I die». Тобто ми б'ємося допоки живі до смерті. От наші воїни зараз борються за нас, дуже їм велика подякується. Трек називається «Bulletproof», це у нас останній реліз. Дайте що мені, будь ласка, ще. Все там. Слава Україні! Світить. Це буде дуже круто, бо трек доволі такий сумненький. Тепер я заходжуся, а Юра нехай стає позаду. Світаєш, і знову тримтиш під очах.
Thank you.
Дякую всім!